Кнопки. Ну, ты снимаешь, я важда больше тут. Помощь. Жал. Рети. Обсидиан. Ну, принят хрест. Сад присто. Вона по нереді, предмовно. Це сад, вона нереді тут, аби? Ну, чи не сад, вона нереді так. Я не чок нереді, а я збавляю на трибуту. Ну, мит галт. А, машом. Ну, ви не сте так галт, а іншу машом. Ереньори не сте так галт. Ну, іші ні, іші ні, іші ні, іші ні, Ама Ереньорка. Ну, де диво. Що? Що са? Ді, ама не диво не ереньорка. Ти ереньорки є правки, то не ереньорка. Еш, не бон. Сак перконе, ми є рошно, ді. Се параш там. А не то. Що мені казаш, ти дійш? Що ж тут? Перчин. Я треба перчин. Потреба перчин, хай, ти ж не мав. Ти там перчин перчин гав. Ми та там до того. Дуже. Я дуже. А ніхто гав. Він же перчин такий. Хай, ти пара. Ми та, ми та, ми та. Хай, ти бе, дай мені. Гав. Гав. Ну, а я не знаю, что это.